19 січня православні християни та греко-католики відзначають свято Господнє Хрещення. У цей день всі православні християни освячують воду, а також купаються в ополонці. Кобиляччани не відстають від цієї традиції і зібралися для того, щоб скупатися у ополонці, точніше ополонки нема, просто у крижаній воді і освятити воду на центральному пляжі міста. Як це все буде відбуватися, зараз ми вам покажемо. Освящаємо воду на річках. І кожна людина, яка із вірою приходить і п'є цю воду, чи купається в цій воді, Господь дає їй безперечно і зцілення душі, і тіла. Вітаю зі святом Хрещення Господнього. Бажаю всім здоров'я, радості в житті, миру у душах. І щоб ця йорданська вода завжди очищала всіх, і Господь перебував з усіма вами. Свято вас! Це який рік? 22, сьогодні рівно 22. Ви в мене брали інтерв'ю, напевно, десь 2-3 роки тому. Так, то було 19, а сьогодні 22 річниця рівно. У вас не змінилися рецепти? Як готуватися до цього купання? Ні, хлопці, оце так якось так, отак спокійно прийшов, роздягся та пішов. Але, на жаль, цього року я перше на річці. Це, напевно, із-за погоди, не було криги. А мені так не дуже хотілося з берега заходити. Ну, але сьогодні є умови, гарно скупався. Як враження? Отакі. Перший поки без слов. Другий. Скільки ти вже купуєшся? Я не считаю. А закаляєшся чи ні? Ні, а на що? Оце так прийшов? Прийшов сьогодні святий день. Прийшов, окунувся. Мілкувато саю тут. В прошлому году глибше було. А так, вода тепла, хороша. Тепло, хорошо, я в двох штанях. Воду освятили, всі бажаючі в крижаній воді скупалися, тобто програма мінімум виконана. Тепер можна випити теплого чаю і з'їсти смачної кашу.